ці серця влияють. А чого ви ховаєтесь, скажіть, будь ласка? Ну розкажіть, чому ви ховаєтесь? Ну, кияни, я не знаю, ви добру справу робите. А за що ви виступаєте? За чисті вулиці. За чисті вулиці? А що вони не чисті? За чисті що? Теж вулиці. А чим вулиці? А чим вулиці грязні? А що вас не влаштовує? Комунальники не використовують свої, ну... Не вивозять, так? Мусор? Ага. А тобто ви стоїте за те, що комунальники не вивозять, ага, мусор, так? Да? А що цей товариш? Це організатор акції. Де? Таксі збирає. Ага. Ну, руководі. Руководство. Ну, керувати. Забрати. Таке хороше. Старитет, так. Правильно, ви теж розумієте це. То може треба виходити проти них, а не за це, а не за... То ви, то і сприйняли проти того, що хлопці там стоять, ви ж нічого не маєте, правильно? Що вони добиваються? Правителі, які воюють, убивають людей. Правильно. То ви підтримуєте теж це все, так я зрозумів? Ви несете відповідальність. А на що вам тут? Якщо йде проїзд, тоді виходить... Все вже? 20 тисяч убитих. Сьомка закінчена. Воно ворує до сих пор. Робить проїзд для скорокування. А ви трошки вже, бачу, трошки вжили зранку. Я можу платити 4500 в місяць, пенсія 1500. Робить проїзд скорої помощі. А кого ви тут мають забирати скорої швидкої? З Верховної Ради когось? А вдруг? Так їх давно треба забрати з Верховної Ради, я так думаю, так? 1380. А кого тут більше будинків немає? Вони так рідко засідають, Верховну Раду ж не ходять. Знаєш, а приїхати? Куди? Навіть вниз. Так, ну, туди ж в об'їзд нормально їздять. А ви сам киянин, так? З цього району мешкаєте, кожен день тут проїжджаєте? Ні, не кожен день тут, слава Богу. А, взагалі не проїжджаєте? Ну, я прав. Тільки на мене. Так це треба коло поліції, коло аварії, вам вийти. Коло поліції, коло аварії ходили. Бо в прошлий раз були, то там... Молимося, а тут взагалі перекрили, розумієте? Тупо перекрили. Добрий день. А можна запитати, а що значить піар на крові? Як це зробити? Надо міняти людей на крові, а не піаритися, имеется в виду, що ви. Это же ви привели їх, правильно? Кого? Ну, имеется в виду, парламент. Ви ж хочете парламент замінити, правильно? Ні. А ми хочемо змінити саму структуру, як вам. Щоб не було, не одно... Депутати є, Порошенко, блок Порошенко, чи? Відсюди. А ось, бачите, що написано? Це одне... Хто-хто? А що ви маєте на увазі під батюкар на крові? Ну, тому що парламент ваш. Ваш, тобто ваш, а ви його не обирали, так? Я не обирав. Його люди вибирали, да, українці. Люди вибирали, да. А так. Чому саме піар на... Такою самою фарбою написано, що да, все. Ну то ви не знаєте, хто це ви особисто. Ага. Так? Так. Я художник. А може не намети потрібні на крові, а їм такі люди, як добровольці, які б закінчилися. Ні. Але по цьому я, не треба. Я нужно на карантині нас просто людей поставить, обычных, і все, і пускай це саме. Ми будемо стоять, щоб... Пускай убивають всі. Пускай вони з цієї, з тої сторони. Що це здорово? Ні війна, ні. Стоят лінії соприкосновення. Що такое? А? Всім цих не подобається. Ну, треба сюди рішати, а чому ніхто не рішає? Так ми за це ми вирішили. Ну, це ж ваші депутати. Ви ж там. Це українські ваші. От у нас у Самолоні Білецький. Білецький, це не ваш? Тобто ви прийшли, ви навіть не знаєте, за що ви как бы стоїте і не знаєте. Не знаєте. Ми все знаємо. Ну, Білецький не наш депутат. Він ніякого відношення не має. Я не розумію, що таке піар просто на крові. Торговлю на крові ми зупинили своїм, да, рік назад. А як, що таке піар на крові? Воно продовжується по сьогоднішній день. Торговля? Ну все не треба, бардак. Так може потрібно це... І не воюють, а торгують. О, так ми ж треба за цей стоїмо. Треба президентом разом з нами ставати. І говорити, що тут тенденці самі. Я їх хотів і не один раз туди. Правильно. То все, ви йдете з нами маршем. Зараз о 12 і проти... Ну, я ж не, я один, як особистість, я можу сходити. От. Правильно. Другий, третій можу піти. Згоден з вами. Значить, беремо плакати, йдемо з нами. Йдемо з нами до самої цієї, на Майдан якраз. У нас ж однакові вимоги. Ми хочемо, щоб зупинили торгівлю. Ми хочемо, щоб зупинилася війна. Як Чорнобиль, що ж вон там по кабінетах міністрів?
Бачиш, за одною цілком ми піднімемо. Ви ж то розумієте, що причина не в цьому, що не платять. Причина одна – це Порошенко, який узурпував владу. Так? Бачите, у нас однакові вимоги, а ви стоїте проти нас. Ми просто не зорганізовані в деякій мірі. От що саме основне. Оце правильно, то давайте зорганізовуватись. Ми більше організовуємо. Ви з руководством не починайте, тому що люди завжди організуються, є якісь ідеї. Понимаете? У вас є життя якась ідея? Є, є ідея. Нас, а я сподіваюся, вона не 60, не 70 гривень часто. Ви що? Ні, я просто питаю, бо ні, ви про чому не розмовляєте? Ні, ні, я перепрошую. Так. Просто прошлого разу, коли ви прийшли в бабусі, ну, розговорили, бабулі, да, вони да, розказують, там от 60 гривень часу. Я не знаю, оце я ще не отримую. Ні, ну просто я розказую, як вона була, то я думаю, може, вони може бабця не дають? Може бабця і не може прожити? Вам хорошо, на курку треба їй. Вам не треба мені поправити. Друже, я перепрошую, а як розуміти це геть з Києва? Ти що написано? Так, а кому це кому? До кого стосується? Для тих, хто інтересується. Це туди. В смислі? Ну, ви інтересуєтесь, читайте, що написано. Ну, я прочитав. Геть з Києва. Мусор з Києва, з Києва. А, так. Той, котрий потрібно звідси вивезти, розумієте? Ага, ага. Сміття з Києва. То геть сміття з Києва, так? Так. А, і просто... ніякої подоплюки, ніякої провокації. Ні, просто я не зрозумів, я перепитав просто. Дякую, дякую. Лише те, що написано. Розумієте, а все інше – це провокація. Весь мусор. Розумієте? Це правильно, з Києва. Київ повинно бути чисте місто, так? Так, так. Ви сам киянин? Я не буду відповідати на ваше питання, добре? Ні, ну я просто… Любе місто повинно бути. Я згоден з вами, так? Розумієте. Що? Моня? Моня. Доброго дня. Я перепрошую, можна я запитаю щось? А я хочу сказати, Київ визнається просто. Що ви хотіли сказати? Ну, що це хотіли сказати? Мені просто цікаво, як це все. Тобто намети забруднюють Київ, так? Торгові палатки, оце все, що на базарах, оце все. Так. Ага. А той, що ви хочете, щоб Кличко на базарах оце зняв ці ясні, так? Я так зрозумів, чи ні? Так. А тут же ж, вроді би, тут ніде базарчику рядом ніде немає. То давайте підемо десь на Бесарабку, туди ми будемо запитати, чи як? Мені просто цікаво, якщо ви, конечно. Да, на жаль, люди не знають. Так, потім що ховається. Ми знаємо, просто надоїло, що всі кажуть, що ми не свою думку. Ми нам об'їсняли, вони ще вам об'їсняли. Всі розумієте, зовсім зворотня то, що ви виставили. Ні, просто хотілося знати, ну, може, я перепрошую, я не хотів вас зачинити. Я говорю, просто я не могла зробити. Нам вже йдеться доказувати всім, щоб більше, чим більше, люди звертали увагу на це. Ось там що ховається.